у скарбниці художника зібралося чимало унікальних спогадів. Як іконописець став акварелістом-мандрівником, скільки кілометрів проїхав велосипедом та коли вже жителі та гості Чернівців зможуть побачити усі його картини, картини написані під час подорожей. З Андрієм Коваликом поспілкувалася наша колега. Давайте дивитися. Андрій Ковалик – професійний іконописець. Однак у 2018 році вирішив втілити дитячу мрію – подорожувати велосипедом різними країнами та відображати побачене у своїх малюнках. Я люблю, коли все от в русі, в динаміці, а коли я працюю з натури, все так і є. Взяв саме необхідне і вирішив. Я не був підготовлений, я просто вирішив, що пора діяти, сів і поїхав. І перша була Грузія, потім в 2019 році Італія, Індія, знову Грузія, Україна, Росія. Андрій нещодавно повернувся з Туреччини. Туди він поїхав за натхненням взимку. І тепер ділиться з нами цікавими спогадами. Один із них – це місце, де герой розташував свій намет. Я думаю, мало хто жив майже 2 місяці в гробниці 5-го століття до нашої ери. Гробниці, якій 2,5 тисячі років. Там рядом ще є гробниця Амінтоса, відома на весь світ. Я вибрав трошечки скромнішу. Ні, зовсім не страшно. Ми там помістилися. Художник зізнається, має свій творчий талісман, з яким не розлучається у подорожах. Це моя широко відома у вузьких кругах сумка, з якою я подорожую. Вона бачила все, що бачив я, і навіть більше. В цій сумці всі мої художні матеріали, бумага, краски, пензлики і так далі. Ну і роботи. Коли вже в кінці подорожі я повертаюся, там все, що створено за період подорожі. Тому коли зараз я повертався з Туреччини і я відстав від автобуса, автобус поїхав разом з сумкою і всіма моїми пожитками, ну слава Богу, я його догнав. Загалом за 4 роки творчих мандрів Буковинець проїхав більше 10 тисяч кілометрів. У мене нема цілі суто намотувати кілометри на велосипеді, а тільки зупинятися і малювати в красивих місцях. Велосипед – це тільки засіб пересування, тимчасовий, а я мрію, в мене є мрія про автодім, майстерню на колесах. А тим, хто не може наважитись подорожувати, Андрій Ковалик каже, ви ніколи не будете підготовлені достатньо. У мене не було правильного одягу, правильного спорядження велосипеда. Я не знав, куди я їду, де я буду ночувати, що я буду їсти. Я просто сів і поїхав. Тому, якщо дуже хочеться, треба зробити перший крок. Усі картини героя, створені за 4 роки подорожей, можна буде побачити на персональній виставці 31 березня у Центрі культури «Вернісаж».